Мене звати Роман Воробйов. Я дизайнер і роблю дизайн за біткоїни, якщо когось цікавить. Приймаю оплату біткоїнами. Добре. Моя тема називається прагматичний синтаксис. Чому люди чують різні речі? Повна назва прагматичного синтаксису – це комунікативно-прагматичний синтаксис. І 95% з вас, мабуть, що не знають, що це означає. Бо я такий вибрав таку тему, щоб ви не знали. Ніби я дуже розумний, да, але я розумний. Не, да. І коротко, що це означає? Прагматичний синтаксис – це суміжна дисципліна з семіотикою, яка вивчає семантику та прагматику, але без синтаксеми. Все, почули, закріпили, так? Да? Дякую. Добре, якщо серйозно, я ще не вам дав це визначення ніби, і я заклав туди якусь інформацію, але ви її не отримали, тобто вона відправилася від мене, але ну, абсолютно безполезно було, абсолютно непотрібно виявилося, тому що ви нічого з цього не зрозуміли. Да, це була така от зараз підходка красива, да? Сетапчик. Отак от. І як відбувається комунікативний процес в у спілкуванні? Як? Є агент. Агент – це той, що передає інформацію. Є реципієнт – це той, що сприймає інформацію. О, а тут, чекайте, тут є ця штука. Ой, а як вона включається? Спасибо. Да, а як вас включається? А, я її не сприйняв, вибачте. О, я знайшов, да, ось інформація ніби. Дуже просто. Зліва направо. Мало би бути. Насправді воно так ніколи не відбувається, тому що не відбувається. Тому що, як мінімум, коли ти хочеш передати якусь інформацію, тобі треба якусь базу даних для того, щоб її передати. Відповідно, такої бази є мова. Ось мова. Я вказую на неї. Так. Мова, як бачите, має таку рамочку от, з точечками такими. Це означає, що, на відміну від агента та реципієнта, це означає, що мова – це умовне явище в лінгвістиці насправді. Ніхто не знає чітких меж мови, тому що це динамічна система знаків, яка постійно розвивається, розширюється і видозмінюється. І всі словники, всі наукові роботи з лінгвістики та філології, вони фіксують постфактум мову. Тому що, ну, якщо дуже просто, Оксфордський словник, який записує всі нові слова, як там селфі, та, воно зафіксувало це слово, яке вже використовується, є в мові самій, після того, як воно виникло і як всі люди почали його розуміти. Воно просто пропонує, ну, зафіксовується. І агент для того, щоб передати якусь інформацію, бере форму умови, ніби, для того, щоб зробити синтаксис. Синтаксис – це речення, скажімо. Сформувати таке от і передати інформацію. Це перший пункт. Але лекція називається «Чому люди чують різні речі?». Тому що тут перша перепона, яка може зустрітися в людях у спілкуванні, в процесі спілкування – це розуміння мови. Зважаючи, що мова – це умовне явище, і по факту її як такої не існує і не ясні її межі, ми маємо лише розуміння цієї мови. І в кожного це розуміння індивідуальне. Це ніби як відбиток цього. Це знання мови та її бачення, як її бачить кожна з нас. І людина не бере ніякої інформації від мови. Вона бере з її розуміння, яке воно розвинулося в процесі дорослішання, навчання і кекання. Так, і так само реципієнт також має своє власне відбиток сліпок мови. І де тут перша перепона є, це те, що інформація, яка передається людині, припустимо, привіт, воно не йде до реципієнта, воно спершу йде в її блок-схему розуміння мови. І після цього вже сприймається. Тобто, я вам сказав, що таке наукове визначення, більш-менш наукове. Ну, не наукове, це просто я його склав таким. Але воно звучить по-науковому, да? Що таке прагматичний синтаксис. Але воно не пішло до вас, тому що у вас інше бачення і розуміння, тому що я сильно ускладнив це. І ця інформація просто прийшла до вашого розуміння мови, і все, і загубилася назавжди. І це перший пункт, але який вже показує, що інформація може загубитися по дорозі, і люди можуть почути зовсім різні речі.
Втім, це не найцікавіше, що є, тому що ще є важливе таке значення, як контекст. Контекст дуже, також, бачите, має такі крапочки, це означає, що дуже розмите явище і дуже розмите поняття. Що входить в контекст цей? Туди входить, в принципі, все. Припустимо, от агент хоче, ну, людина хоче передати реципієнту слово «привіт». «Привіт» має визначення як вітання. І несе саме цю інформацію. Вона хоче привітатися. Але перед тим, як ця інформація дійде до нього, воно має пройти контекст. Припустимо, це третя ніч, і ти кажеш комусь «привіт». І людина, яка отримує значення, окрім того, що з неї вітаються, вона ще подумає, чому ти вітаєшся зі мною в третій ночі? Припустимо, в месенджерах дуже чітко, типу, в третій ночі пишеш там, хлопець дівчині пише, в третій ночі привіт. Ну, ніби там вже зовсім інша інформація, там, може, щось хоче поговорити, може, він до неї залицяється, або, ну, щось таке, от в нього є. А? Або напився він, так. Да. І відразу вже думаєш, ніби, от що не так. І якщо продовжувати тему, припустимо, в месенджерах, написав привіт. А людина прочитала, не прочитала це повідомлення і відповіла за 10 хвилин. Це також контекст, це час відповіді, відповідно. І відписала теж «Привіт» у відповідь. І тепер людина, яка написала перше «Привіт», вона не те, що отримала типу, інформацію, з нею привіталися, вона ще отримала інформацію відповідно контекстну. Що ти робив цих 10 хвилин? Чому ти затримався з цією відповіддю? Чи ти не побачив, чи ти не побачила, чи ти спеціально так передаєш цю інформацію, що ти зараз не дуже хочеш спілкуватися. Тобто вже контекстна інформація, ну тут розуміння мови, ми говоримо про слово «привіт», тут ну, однозначно доволі. Хоча, знову ж таки, може бути, коли ми говоримо слово «привіт», одне от, лексичне слово, ми можемо сказати не «привіт», а «здоров». Або там «здравствуйте». Та, дуже багато варіантів іде, відповідно. І розуміння мови, припустимо, ми говоримо з якимось пацанчиком з району. І ми йому кажемо «привіт». А він все життя говорив завжди всім «здоров». Ніби. І він вже отримав від тебе інформацію, що ти не з його середовища. Бо ти вітаєшся з ним «привіт», не так, як вітаються з ним. Тобто він вже зрозумів про тебе певну інформацію таку от. До контексту ще можна віднести, якщо це живе спілкування, то там дуже багато відноситься все. Там зачіска, вона передає твою інформацію, одяг ніби. Ти можеш сказати «привіт» людині, якщо ти вдіти нормально, і вона скаже тобі «привіт». Якщо ти там голий будеш, і скажеш «привіт», вона відреагує абсолютно інакше. Значення слова «привіт» вже нівелюється. Тому що значення контекстуальне просто ну, перевагає його, пересилює. Відповідно, наступний в нас ще є найцікавіше – це конотація. Конотація, там знизу написано, це натяки, підтексти, експресія, образи. Конотація – це, якщо дуже швидко, це вся суміжна інформація до слова чи речення, яке не є її визначенням. Це туди входить також дуже багато всього. Хороше речення, так? Да? Припустимо, підтексти – це те, що людина хоче сказати, яку інформацію вона закладає, окрім цього. Це, як ми говорили, що контекст – це третя ночі, а підтекст – це, припустимо, хоче познайомитися. Але ти сказав просто слово «привіт» насправді. Але людина отримала не інформацію про те, що ти вітаєш. Вона отримала інформацію, що це третя ночі, і тобі там нема чим зайнятися, може, ти п'яний. Вона отримала інформацію, що ти хочеш, може, з нею познайомитися і проявляєш якусь симпатію або щось ніби цього. Вона отримала цілу купу інформації від цього. І конотація дуже цікаве явище, бо вона може бути контрольованою або неконтрольованою. В процесі комунікації люди віддають величезні масиви інформації про себе, про те, що вони хочуть сказати, що вони не хочуть сказати. В конотації може закладатися певні маніпуляції, маніпулятивні елементи або пасивно-агресивні елементи. Наприклад, що от хтось знову ж таки привітався з тобою і каже там «Привіт, малий», ніби, і не ясно, що, або «Привіт, мала», ніби, кажеш, і оце слово «мала», ніби,
людина, припустимо, реципієнт не знає цього агенса. І людина сприйняла цю інформацію, мала це як зменшено писливе до, зменшено писливе звернення. І ніби думає, але в ньому є конотація яка? Конотація трішки спрощеного ставлення до тебе. Або такого ставлення, яке нівелює тебе як людину якусь там, чи до твоїх досягнень якихось. І більш негативне таке, да? І реципієнт подумає, що от певно не, ні. Певно, що ця людина до мене погано ставиться. А можливо, агент просто мала, бо він так говорить до всіх. Можливо, там не було цієї конотації взагалі. Не було цього зменшеного писливого. Але реципієнт її утримав, цю інформацію вже. І агент не знає, що її отримав цю реципієнт, цю інформацію. Так само, як реципієнт не знає, що ця інформація з'явилася. Вона просто по ходу десь є. І це вже причина, і реципієнт такий отримав цю інформацію, думає, ти чо? І відповів, сам ти такий, і вже агресивніше, бо відповідає їй. І комунікативний процес вибудовується, але він стає менш контрольованим. І ця інформація, яку ти закладав з самого початку, вона настільки трансформовується, що неможливо прослідкувати за цим всім. Неможливо зрозуміти, що вона отримала, чи правильно ти передав цю інформацію, чи вона не змінилася, чи людина правильно тебе сприйняла. І воно респірно відразу відповідає, і Ган знову відповідає. І воно постійно проходить ці цикли, нашаровується на величезні такі от всякі гори інформації, гори всякого сприймання, що неможливо вже навіть послідкувати далі. І це ці головні елементи, припустимо, розуміння, контекст і контація. А ще є такий елемент, який називається невербальна комунікація. Так, от бачите, тут я дописав. Чому я написав невербальна комунікація саме тут? Тому що невербальна комунікація – це ще більше широке поняття, яке має трішки контексту, трішки конотації, трішки розуміння. Але це жестикуляція, зокрема, це її просторові орієнтації, де ти знаходишся, яка дистанція між вами, це час відповіді твоєї, це затримка дії також, зокрема, це також і одяг. Але невербальна комунікація не досліджується трішки прагматичним синтаксом, тому що воно входить в контекст і в конотацію більше. І у підсумку, але вона також існує, зокрема. І у підсумку ми маємо схему приблизно на таку, як воно все відбувається. Якось так, коротше, все. У підсумку, люди отак от спілкуються насправді. І яке з цього всього рішення має бути, так? Рішення одне насправді, після цього це бути терплячими до інших людей. Відповідно, бо людина може передати вам інформацію, яку не планувала передавати. І це відбувається постійно і безперестанно. Кожного разу, коли ви спілкуєтесь з іншими людьми, припустимо. Я можу вам передати зараз інформацію, що не знаю, що я тримаю цей блокнот. Та це звичайний маніпулятор. І незрозуміло, може в мене там підказки всередині, а можливо мені зручніше ним вказувати на екран, можливо, більш ніж рукою. І кожен з вас може подумати своє щось. І сформувати образ людини, образ мене, як лектора 15-хвилинного, який тут стоїть по-різному, відповідно. І воно нашаровується, відповідно. Бо я, може, подавав іншу інформацію цьому. І треба бути терплячими, треба завжди думати, що людина могла сказати, що вона хоче сказати, зважати на контекст, зважати, яка перед тобою людина, і чи вона справді хотіла там зманіпулювати з тобою, там сказати трішки там, чи вона справді трішки агресивна до тебе, в якому вона стані зараз знаходиться, в якому в цілому вона, на якому рівні, як вона добре розуміє цю мову. Бути акуратним з підбором слів, відповідно, також. В цілому це все. Дякую за увагу.
Господі, так, да, будь ласка. Я так зрозумів, що ви прихильник гіпотези Сегера-Вольфа. Ну так, так. Ви вважаєте, що емотікони – це смерть дискусу? Я хто? Ну, смайлики, наприклад. Смайлики – це дуже цікава знакова система, яка вже впроваджена в мову ніби, і воно вже має свою семантику, свою лексику має. Воно вже своя власна знакова система, яка нагадує, не знаю, як пунктуацію, наприклад, або ну, це знакова система всередині мови, вона вже існує. Вона не існує в середині літературної мови, але всередині мови вона вже існує насправді. І ну, з ним нічого не зробиш. Це добре, що воно існує насправді, бо воно не вбиває нічого, воно не впливає на літературну мову в негативному значенні. Воно просто ще один шлях передавати якусь інформацію. От зараз в Телеграмі є стікери, і да, стікерами можна спілкуватися повноцінно. Просто ти... Так набагато легше робити тест Тюрінга. Чи що? Тест Тюрінга. Ну, та. Ну, а... Це... Та, я не знаю, що ще відповісти. Стікер, там дуже багато, що можна додати, наприклад. Можна додати, бачите, я поставив тут слово кек, так? Бачите? Ніби це було мій контекстуальний, конотаційний елемент, яким я передав інформацію. І хтось побачив, хтось не побачив насправді, але воно тут є насправді, я довольний, що воно є. Коли я виходив, я поставив музику з «Зоряних війн», «Мейнземе» на «Ребел» насправді. Тому що перший лектор поставив також музику «Зоряних війн». Це була своєрідна відповідь йому. Тож знак такий, який не мав ніяких слів. Це була просто невербальна конотаційна інформація, яку хтось сприйняв, хтось не сприйняв. Але вона була. Да. Ну, давайте, коротше. Да. Питання, так. Так. Тут прозвучала назва якогось професора Ігадорі. Можете по словах її озвучити? Сепіра-Ворфа. Це гіпотеза, що на формування мови та свідомості впливає оточення та контекст, відповідно, що, ну, як, наприклад, що ескімоси мають там 40 слів на позначення слова «сніг», та, і вони сприймають по-іншому ці слова, тому що вони живуть серед снігу. Але в нас є 40 слів на позначення слова «трава», умовно, бо там є сіно, солома, всяке таке от. І конотація, так. А? До трави, так. Согласен. Так, ну і в цілому. Таке от. Питання. Друге, так? Чи може бути така ситуація, коли, наприклад, банально говорить, ну, припустимо, українською, друга говорить французькою, але їм все більше говорить англійською. І чи може це бути, ну, вони розуміють прикасно англійською, але чи так. Може бути ця ситуація, коли проблеми для глибокого розуміння один одного? Чи може бути англійською в цьому випадку тільки медійною мовою? Ну, воно використовується для передачі форми такої інформації, але люди можуть порозумітися через контекст і конотації, відповідно, для якої чисто значення. Тобто, це не мовний бар'єр, можна порозумітися і без мовного бар'єру. Це як люди, які там їдуть там в Японію чи в Китай, тобто вони не знають цього, але не можуть порозумітися невербальною комунікацією. Да, от ситуація така, що не ідеально розуміють англійську мову, вони вдвоє прекрасно спілкуються, але вони не відчувають якось глибини через те, що це якби для них медійна мова, не є рідною. Ну, в них... Тут може більше культурна різниця. Культурна різниця, да, це такі от, що вони сприймають другу мову менш природньо, тобто вони не відчувають таких, не відчувають мови такої, бо це вивчена мова, це не рідна мова, і там в них будуть зовсім інакші передачі натяками, підтекстами і образи, і експресивні аспекти мови, в них будуть інакші. Їх буде дуже мало насправді, бо ну, ті самі фразеологізми такі от, ці полісемічні слова, вони через те, що вони спілкуються другою мовою, не рідною, воно буде інакше, воно буде більш прямолінійне, скажімо. Так. Бо коли українець з українцем говорить, та, або коли одна мова, вони можуть, ніби це об'єднує їхні мовні культури, але може бути ще соціальний аспект, типу,
типу, соціальний аспект, що в межах своєї мови люди вироблюють ще свою маленьку систему знаків, такі от, де вони можуть спілкуватися там, казати один одному просто кек, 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 і різними інтонаціями, і вони будуть це сприймати це. Але це тому, що маленька групка домовилася в свою мову, таку от, не мова, а систему знаків. Або стікерами спілкуватися, ну, стікерами ні, тут ні. Таке от, да, в них буде менше підтексту просто, менше образності такої. Окей, ну, і тоді зворотна ситуація. Чи може бути така, що коли людина не розуміє мову, але за рахунок якоїсь глибокої емпатії, вона розуміє весь контекст, смисли і відчувається контакт? Так, це невербальна комунікація, яка тут є. Це інтонації, експресії ніби, образи, воно сприймається. Тобто, якщо сказано правильно, з правильною експресією, ти можеш зрозуміти, про що людина, в якому людині стані, яка вона відчуває таку емоційне навантаження слова, не потрібно тобі, не потрібно знати значення слова, щоб відчути емоційне навантаження слова або речення, відповідно. І вона може приблизно зрозуміти, але, ну, але розуміння мови ніби все рівно потрібне, да, щоб повністю осягнути. Але це реально можливо, звісно. Да. Так, підсумовуючи, так. Ну що ж, чудові питання, дуже понравилось. Ігор? Романе, дякую за реакцію. Дякую тобі.